Багато хто махнули на це вже рукою. Ну, трошки їм обідно, як хлопці воювали і все, а зараз вони кожен сам по собі, ніхто ними не займається. І для них, в принципі, ніяких і не свят таких, щоб великих, масштабних не роблять. А ми хочемо започаткувати в Хмельницькому в такому форматі, щоб то не було виступи якихось державних мужів, там, різних політичних діячів. Ні. Ми хочемо зробити це саме для ветеранів, для спільноти, для громадян, щоб вони прийшли, бачили, що от є ветерани, що вони адекватні, нормальні люди. Та й ветеранам добре буде, щоб всі зустрілись, побачились між собою, щось згадали на концерті, потім пішли, погуляли. Ну, щоб свято, весело, щоб було. Це хлопці, які пройшли війну, вони самі пишуть пісні, вони співають, вони тобто показують цими піснями, що всередині у ветеранів після війни. Який в них є біль, які радості, які, щось їм не нравиться, що вони переживають внутрішньо. Формат саме цей, щоб якби, показати людей, бо є такі, буває, концерти, які роблять, що співають люди, які не дотичні до ветеранів, до ветеранського руху, до війни взагалі.